Всім доброго дня. Хоч всіх зараз і не дуже багато, але будемо починати зібрання. Почати хотів уривком із Євангелія від Луки, 18 розділ з 9 вірша. Напевно, багатьом відомий і пам'ятають ці уривки, але вони стоять підряд. Я думаю, вони не дарма тут стоять поряд. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він, Ісус, притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе. «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене, грішного. Говорю я вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться». До нього ж, до Ісуса, приносили немовлят, щоб до них доторкнувся, а учні, побачивши, їм докоряли. А Ісус їх покликав та й каже: «Пустіть дітей, щоб до мене приходили, і не забороняйте їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме як дитя, той у нього не війде». Ми бачимо два уривки. Одна нібито як історія-притча, але досить, напевно, реальна. Інша абсолютно реальна історія: до Ісуса приносили дітей. Але ми тут бачимо дві такі групи, дві контрастні по відношенню один до одного групи. Це фарисей і митник, і дорослі, і діти. І, можливо, ми не завжди так якось очевидно підносимо себе, вважаємо, що ми краще за інших. Але я думаю, що ми схильні до цього. Нам хочеться вважати, що ми краще за інших. Ми порівнюємо себе з іншими людьми. І якщо ми порівнюємо себе з іншими людьми, то очевидно, що по відношенню до когось ми досить непогані, досить праведні, правильні, достойні люди. І ми не хочемо порівнювати навіть себе з більш достойними людьми. Але в першому випадку Ісус говорить про те, що другий, тобто митник, більш виправданий пішов. Тому що фарисей себе порівнює з цим митником. Але ми розуміємо, що в порівнянні з Богом ми неправедні, ми грішники, і самий достойний з людей, і самий недостойний з людей так само грішний перед людьми. В порівнянні з Богом ми всі недостойні. Другий уривок нам показує також групу, це дорослі і група дітей. І дітей ми часто сприймаємо як щось таке, тут бігає, воно незначне, на нього не варто звертати увагу. Але Ісус нам теж тут указує на те, що це достойні люди. Саме такі достойні люди, ці маленькі діти, в Царство Боже потрапляють. І в чому суть? Чому те, що ми вважаємо недостойне, Бог його навпаки піднімає? Тому що як і в першому, так і в другому випадку всі недостойні, і Бог нас робить достойними. В першому випадку ми як боржники, яким Бог списав наші борги, і Він нас зробив при цьому достойними. В другому випадку це діти, вони залежні абсолютно від своїх батьків, і тому ми, дорослі, які себе відчуваємо, розуміємо, ми досягли багато чого в житті, але по відношенню до Бога ми все одно залежні від Нього. І все, що ми маємо, це лише завдяки Його милості, Його доброті, Його мудрості, Його любові по відношенню до нас. Тому давайте ми зараз піднімемось, ми будемо прославляти нашого Бога. Давайте будемо підходити до розуміння, що Бог нам простив, списав всі наші борги. І ми, як діти, звертаємось до нашого Батька Небесного. Господь, Небесний Батько, ми дякуємо Тобі, що Ти нас визнав достойними. Дякуємо, Боже, що Ти нас приймаєш такими, які ми є. І Ти, Господь, хочеш нас змінювати, щоб ми були більш достойним, що ми стали подібними до Ісуса Христа. Господь, ми просимо, дай нам зараз вдячне серце, дай, Господь, нам серце, яке здатне
схилитися перед тобою, незважаючи на якісь наші досягнення, незважаючи на наші достоїнства земні, Господь, перед тобою ми всі діти. Дай нам, Господь, чекати від тебе, просити у тебе, Господь, уповати на тебе, тому що ти наш батько, який знаєш, що нам потрібно, і ти, Господь, нам це даєш. Господь, будь прославлений, будь ласка, нашими голосами, нашими серцями, думками, намірами, Господь, і вчинками. Амінь.